Мийний скандал в патрульній поліції виник днями після публікації журналістського розслідування. Патрульні поскаржилися пресі, що, мовляв, їх змушують мити службові авто. При цьому, кажуть, передбачені кошти на відповідні послуги підприємців. 44 працівники патрульної поліції Івано-Франківської області підписали рапорт, в якому також звинуватили свого начальника Олега Костенка та керівника відділу моніторингу Яну Юносову у тиску та створенні перешкод у кар'єрному просуванні. Після цього в управлінні патрульної поліції Івано-Франківської області розпочалася перевірка. В керівництві управління заявили, тепер патрульні починають відкликати свої підписи. Мовляв, не знали, що саме підписують. На сьогоднішній день більшість тих людей, які підписали цей рапорт, вони взагалі не знали, про що йдеться в цьому рапорті і відмовляються від своїх підписів після того, як вони дізнались, про що там дійсно йде мова. Хто їх підбурював збирати там підписувати і що їм пояснювали, беручи ці підписи, я не знаю. В керівництві патрульної поліції підтверджують, угоди з підприємцем щодо мийки автомобілів були. При цьому на території управління патрульної поліції також є бокс для миття машин. Начальник управління визнає, патрульні мили автомобілі і самотужки. Проте як часто, він не знає. Кількість послуг надавача, виконавця, там чітко прописано в тендерному договорі. Це 348 мийок на рік. А кількість, скільки разів патрульні заїжджали на території і самі мили свої автомобілі, я не готовий сказати. Начальник же обласної поліції заступився за свого колегу. Каже, нічого поганого в митті патрульними своїх службових авто не бачить. Випивши кружку чаю, я маю честь її помити після себе. Для мене, наприклад, не складає ніякого утруднення помити автомобіль. Остаточну крапку у справі поставлять результати перевірки, які будуть оприлюднені впродовж кількох місяців. Тим часом поспілкуватися із патрульними не вдалося. Вони відмовляються від коментарів. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».